Людмила Решетняк навчає гірському туризму дітей. Серед її вихованців – донька, 7-річна Марія. Вони обидві брали участь у змаганнях. Мама серед ветеранів, донька серед дітей. Мені страшно. Ну, дуже цікаво, так? Ти любиш ходити в гори, скажи? Я люблю в гори ходити і не боюсь приключення. Являюсь тренером в спортивному. Я тренерка в спортивному клубі зі скелелазіння. Навчаю таких ось діток. І Марія ходить до мене на тренування так само, як і всі дітки. Не відрізняється нічим від інших, тому в неї дуже тісний контакт із тренером. Діти, які опановують спортивний гірський туризм, змагаються 10 жовтня. Але Марія показала, як долає Хортицьку скелю за допомогою страховки, яку забезпечує мама-тренерка. 15. Поряд – учасники чемпіонату України зі спортивного гірського туризму. Відбувається передостанній день змагань. З 6 по 10 жовтня місто Запоріжжя гостина приймає чемпіонат України серед молоді зі спортивного та гірського туризму. На змагання з'їхались спортсмени з Черкаської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. У змаганнях беруть участь зв'язки 9 чоловічих і 5 змішаних та жіночих. Змагання відбуваються на дистанції гірські перешкоди та тактика технічна. В течение 5 лет я каждый год приезжаю на эти соревнования. Протягом 5 років я щорічно приїжджаю на ці змагання. На гірських перешкодах завдання кожної зв'язки – вивести два різних маршрути та його пролізти, натягнути круто нахильну переправу і спуститися нею. Після чого забрати все спорядження, яке було залишене на дистанції. І дистанція тактико-технічна. Завдання спортсменів – підняти умовно постраждалу людину. Він не може працювати ані руками, ані ногами. У одного завдання – підняти іншого, а потім він залишається постраждалим. Так само спустити його вниз. Я зараз був на дистанції гірські перешкоди, тож багато чого зі спорядження на мені немає. От, наприклад, це грі-грі. Це напівавтоматичний страхувальний прилад. Його можна використовувати для страхування, а також під час спуску. Я можу з його допомогою спуститися вертикально вниз, а також спустити якусь людину або підстрахувати її, коли вона лізе знизу, нижньою страховкою або згори. Тобто це універсальний прилад. Змагання зі спортивного гірського туризму «Кубок Хортиці» запровадили 40 років тому, після загибелі 7 запорізьких альпіністів, працівників машинобудівного інституту, розповів Суспільному майстер спорту зі спортивного туризму Борис Мельничук. Ці скали, вони пам'ятають кожні руки цих хлопців. Ці скелі пам'ятають руки цих хлопців. Каміння пам'ятають долоні тих, хто загинув у горах. Відтоді ми почали щорічно проводити Кубок Хортиці. Спочатку це був захід запорізького значення. Команди запорізьких підприємців змагалися на цих скелях. З 2000 року вони набули республіканського масштабу. Цьогоріч 40 років Клубу Хортиці і 40 років пам'яті хлопців. Сьогодні ми зібрали всіх ветеранів запорізького спортивного туризму. Я участвував в самих перших соревнованнях. Я брав участь у найперших змаганнях на Кубок Хортиці, які були у 1982 році. От із 82 року жодного разу не пропустив. Навіть у роки перебудови ці змагання відбувалися. Як завжди, дуже багато учасників, практично з усієї України, а за радянських часів і з інших республік також. Тут грамотне, кваліфіковане суддівство. Це дуже важливо. Витримуються заходи безпеки, що ще важливіше. Я, коли водив походи, коли збирав групу, вважав, що обов'язково хоча б одна дівчина повинна бути в поході. По-перше, вона якось стимулює чоловіків. По-друге, організовує дисципліну. Інакше всі розслабляються. У чемпіонаті України взяли участь 30 студентів. Постільки ж спортсмени змагалися за Кубок Хортиці 2021. Крім того, навички у спортивному гірському туризмі показали 15 дітей. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.